початок ще небезпечнішого періоду. Чого чекати Україні? Найпростіше припущення – це Трамп відмовиться від України або принаймні змусить її укласти невигідну угоду з Росією. Це можливо, але далеко не факт. Що означає для міжнародної системи переконлива перемога Дональда Трампа на президентських виборах? Не тільки, до речі, на президентських виборах. І до Конгресу, і до Палати представників. Республіканці набрали найбільшу кількість голосів. Жодна інша країна не зрівняється зі Сполученими Штатами за кількістю альянсів і партнерств або за здатністю впливати на інших через свою економічну та військову політику. Сполучені Штати пишаються зірцеву візію на кращого типу суспільства, яке б заохочувало інших до наслідування. Проте Трамп проводив похмуру кампанію про неспроможну країну, яку підвели її еліти і натомість обіцяв націоналістичні рішення, антиміграційні, протекціоністські та потенційно ізоляціоністські. Його колишні радники під час першого терміну президентства попереджали про те, що він грається з радикальними і деструктивними ідеями, такими як, наприклад, вихід Сполучених Штатів із НАТО. В принципі, він вважає образливою саму ідею альянсу, згідно з якою США мають стати на захист інших, якщо на них нападуть. Він не виявляє особливого інтересу до міжнародних організацій чи багатосторонніх ініціатив, а зміну клімату вважає містифікацією, покликаною підірвати, наприклад, нафтову промисловість Сполучених Штатів. Він відмовився від паризьких угод щодо зміни клімату, хоча під час ще свого першого терміну, і хоча Байден знову приєднався до них, Трамп вийде з них знову. Ми вже знаємо Трампа. Він не стане прихованим глобалістом. Він, до речі, має дуже гарний ню. Уряди країн-союзників поспішили привітати його з перемогою і висловити бажання працювати з ним над спільними інтересами. Вони просто насправді займаються обмеженням своїх збитків. Вони не наважуються припустити, що НАТО приречене, або що трансатлантична торгова війна неминуча. Їхній меседж такий. Вибір, з яким зіткнеться Трамп у таких питаннях, як Україна, може виявитися складнішим, ніж він припускав, і що незабаром він побачить, що виникли такі виклики, що не можна легко вирішити на суто національній основі. Отже, як би ми не думали, що знаємо, чого очікувати, ми не повинні вважати, що напрям другої адміністрації Трампа вже чітко визначений. Здавалося, сам Трамп часто був у захваті від власної непередбачуваності та імпульсивності. Нова адміністрація повернеться до Білого Дому старшим, якщо не мудрішим, але без очевидної необхідності заспокоювати істеблішмент, який так вороже ставиться до його переобрання. Досвід його першого терміну викликав у Трампа підозру щодо урядової бюрократії ФБР, ЦРУ та військових. Є ентузіасти МАГА, які планують радикальну реструктуризацію уряду. І це одне із завдань, яке він поставив перед Ілоном Маском. Потрясінь слід очікувати не лише у вищому керівництві уряду, політичних призначенців, які змінюються з кожною новою адміністрацією, але й на нижчих рівнях. Це може призвести до більшої, ніж зазвичай, дисфункції системи та втрати дієздатності держави. У 2016 році були надії, що посада його приборки і Трамп буде змушений підкорятися центру. Деякі призначення на керівні посади викликають очікування, що його стримують дорослі в кімнаті. Зрештою, дорослі приходили і йшли, виснажені зусиллями стримувати упередження та направляти енергію свого боса. Численні свідчення про перший термін Трампа описують, як керівні співробітники намагалися впоратися з його істериками та ідіосинхронізацією, часто навмисно ігноруючи його вказівки в надії, що він забуде те, що він щойно вимагав. Його репутація робить малоймовірним, що багато людей, які ще не перебувають в орбіті Трампа, погодяться працювати на нього, навіть якщо їх попросять. Це звузить коло талантів, від яких він зможе надихатися. Поки ми не побачимо, хто буде призначений на ключові посади, важко буде упевненим у політиці, якої дотримуватися нова адміністрація.
Майк Помпео, який був при Трампі директором ЦРУ, а потім став держсекретарем, не сварячись із ним, не є ізоляціоністом. Так само і Роберт О'Брайен, радник Трампа з національної безпеки в 19-21 роках. До речі, стаття О'Брайена для Foreign Affairs у червні описував потенційну зовнішню політику Трампа, яка була твердою, але з готовністю працювати з іншими державами в пошуках спільних інтересів. Але також перечитайте інтерв'ю з нині обраним віце-президентом Джей Ді Венсом, який цілком може стати президентом у якийсь момент протягом наступних 4 років. Він пропонує трансакційний підхід до НАТО і позицію щодо Москви, набагато менш рішучу, ніж та, про яку каже О'Брайен. Промовистим аспектом критики Трампом зовнішньої політики Байдена, відображеною в статті О'Брайена, було те, що його нездатність продемонструвати силу означало, що він не міг стримувати інших від розв'язання воєн і не зміг швидко завершити їх, коли вони вже розпочалися. Ми можемо поставити під сумнів, чи стримав би Трамп, якби був тоді в Білому домі, Путіна від повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 22-го року або Хамас від нападу на Ізраїль у жовтні 23-го. Хоча Байден, можливо, і правильно відреагував на ці два вторгнення. Однак він відчутно вагався щодо застосування американської сили, що відображало відчуття потенційних ризиків і рішучість обмежити зобов'язання США. В результаті конфлікти затягнулися і стали більш, а не менш небезпечними. Трамп проводив кампанію на основі того, що він може утримати США від воєн. Коли він, здавалося, фантазував про те, щоб відправити Ліз Чейні на розстріл, він пояснював це тим, що засуджував її як яструба війни. І тоді багато лівих критиків її батька, віце-президента при Джорджі Буші молодшому, кивали на знак згоди. Під час свого першого терміну Трамп справді санкціонував уряди, удари по Сирії. Після того, як проти повстанських груп було використано хімічну зброю, чого Обама не хотів робити, виступив проти ІДІУ Сирії та Іраку та наказав убити лідера квір Касема Сулеймані у січні 20-го. Але бувало, він не стримувався. Після того, як на початку свого першого терміну він, здавалося, погрожував Північній Кореї вогнем і люттю, почав зустріч на вищому рівні та дивний роман з Кім Чен Ином, щоб спонукати його безуспішно відмовитися від своїх ядерних програм. Хоча Байдена звинувачують у тому, що він покинув Афганістан влітку 21-го року. Саме Трамп уклав початкову угоду з Талібаном, чітко давши зрозуміти від початку своєї адміністрації, що вважає афганську кампанію безглуздим зобов'язанням. Тих, хто побоїться, що природна войовничість Трампа робить його підбурювачем війни, це може заспокоїти. Але це створює проблеми для союзників Америки, оскільки міцність цих альянсів залежить від готовності США воювати від їхнього імені. Ця проблема ускладнюється захопленням Трампа силовиками, чий необмеженій владі він, здається, заздрить. Додайте до цього його віру у своїй унікальній здібності досягати великих угод, і він, швидше за все, покладатиметься на особисту дипломатію так само, як і на демонстрацію сили. Він вже пообіцяв таке Володимиру Путіну, коли заявив, що може закінчити війну в Україні за один день. Трамп очікує, що члени Альянсу дбатимуть більше про себе. Незалежно від того, чи потрібно їм переконувати Трампа у тому, що НАТО варто зберегти, чи готуватися до того, що він дійде висновку, що це не так. Європейські уряди повинні будуть робити більше в сфері оборони. Додає тиску, ймовірно, необхідність підтримувати Україну без американської допомоги, незважаючи на обмеженість фінансів європейських урядів. Такі ж проблеми виникнуть і в Індо-Тихоокеанському регіоні, де навіть не мають переваги угоди про колективну безпеку. Натомість Японія, Південна Корея та Австралія мають свої власні окремі альянси зі Сполученими Штатами. Це добре розуміють європейські уряди, але вони страждають від анемічного зростання високого боргу та невлаштованості населення. Президент Макрон опинився у слабкій позиції після того, як влітку призначив непотрібні вибори, які його партія, до речі, програла. Уряд Великобританії надійно утримує владу,
але намагається зрозуміти, як він може бути фінансово відповідальним, водночас просуваючи свій внутрішній порядок денний. Зараз триває аналіз питань оборони, і це дає можливість навести аргументи на користь більших зусиль, спрямованих не лише на 2,5% ВВП, а й на 3%. Як би це не розчаровувало канцлера? Трамп далеко не перший американський президент, який звернув увагу на невідповідність між американським і європейськими внесками в НАТО, але він збирається дотиснути це питання. Наразі Україна намагається стримати російський наступ на Донбасі, веде перестрілку з північнокорейськими військами у Курській області, вступає у важку зиму з недостатньою кількістю енергоносіїв та регулярними атаками на міста. А також завдає величезних втрат росіянам і посилює атаки на цілі в глибині Росії. Тож ми все ще боремося. У тижні, що залишилося адміністрації Байдена, зробить усе можливе, щоб доставити Києву більше зброї та боєприпасів, оскільки вона запізнилася з витрачанням коштів, виділених Конгресу. Україна ще не оговталася від майже піврічної перерви у підтримці, коли додатковий законопроект застряг у Конгресі з кінця 2023-го. Найпростіше припущення. Трамп відмовиться від України, або принаймні змусить її укласти невигідну угоду з Росією. Це можливо. І саме тут має значення, хто входить до команди Трампа з національної безпеки, але далеко не факт. По-перше, нелегко нав'язати Україні угоду, навіть припинивши підтримку. Існують певні результати переговорів, які український народ може неохоче прийняти, але в іншому випадку, так чи інакше, із будь-якою підтримкою, яку Європа може зібрати, він продовжуватиме боротьбу. Це був меседж, який лунав із Києва після виборів, навіть коли президент Зеленський надіслав свої привітання Трампу. По-друге, Путін не продемонстрував готовності відійти від своїх максималістських вимог і може відчути спокусу випробувати Трампа, аби побачити, як сильно той зможе підштовхнути Україну до капітуляції. Якщо він не буде готовий запропонувати компроміси, щоб дати Трампу щось, з чим можна було працювати, тоді Трампу доведеться вирішити, чи може він погрожувати посиленням підтримки України, щоб змусити Путіна відступити. Путін буде зацікавлений у розмові з Трампом, хоча для того, щоб підтвердити свій рівний статус, але може бути більш зацікавлений у спробі проштовхнути новий порядок європейської безпеки, який він поставив на порядок денний перед повномасштабним вторгненням, ніж пропозиції щодо України. І для Трампа це буде мало цікаво, оскільки немає присмак мюнхенської змови 38-го року. 1938-го я маю на увазі. По-третє, домовитися навіть про обмежене припинення вогню, не кажучи вже про повну мирну угоду, зовсім непросто. Проведення лінії розмежування, розведення сил, забезпечення дотримання. По-четверте, існують політичні небезпеки для Трампа, оскільки він може мати вигляд слабкий і безпорадний, якщо просто залишить Україну на поталу російської агресії і відсторонитися від наслідків. Багато республіканців у Конгресі, а також союзники були б цим занепокоєні. Це може стати початком ще більш небезпечного періоду для безпеки Європи, в якому, якщо це призведе ще до ширшого конфлікту, звинуватять саме Трампа. Він зацікавлений у згортанні конфлікту, але не у всеосяжній перемозі Росії. Друзі, я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви дивитесь на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити просто зараз. Також в описі до цього відео і, в принципі, будь-яких інших наших відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі подій. Підпишіться, будь ласка, на нас і там.